Вітаю вас! Це програма «Ваше право» з Вікторією Доманською. Сьогодні ми поговоримо про трудові правовідносини, про офіційне працевлаштування працівників, чим це вигідно для працівників, про те, яку несуть відповідальність юридичні особи та підприємці за неофіційне працевлаштування громадян. Гостею нашої програми є перший заступник начальника управління Держпраці у Волинській області Оксана Рубльова. Вітаю вас, Оксана, у нашій студії. Дякуємо, що завітали. Давайте розпочнемо нашу розмову про те, що таке трудові правовідносини. Добрий день, Вікторія. З радістю поділюсь з вами, і що таке правовідносини, що таке офіційні, належним чином оформлені трудові правовідносини. Вони у нас виникають між роботодавцем і найманим працівником. Отже, у нас є суб'єкт господарювання і його найманий працівник. Трудові відносини в нас чітко передбачені Кодексом законів про працю, де в нас чітко написано, що трудові відносини повинні мати трудовий договір, письмовий, повинні бути обов'язково належним чином оформлені. Але, на жаль, не завжди управління Держпраці стикається з тим, що всі суб'єкти господарювання ведуть належним чином оформлені ці трудові відносини. Отже, ми тоді переходимо плавно до того, що таке неформальна зайнятість. Отже, неформальна зайнятість у нас передбачає, що є роботодавець і найманий працівник, однак між ними немає укладеного трудового договору, відповідно, немає сплати ніяких внесків в податкову, в пенсійний, немає ніяких податків, однак іде утримання, в основному утримання цієї особи, найманого працівника, в інших структурах, в тому ж центрі зайнятості, за кошт платників податків. Тому це дуже неприємне явище, з яким, звичайно, бореться вся Україна і органи державної влади, і органи місцевого самоврядування. Всі, в принципі, у співпраці, у взаємодії повинні боротися з тими неофіційними відносинами трудовими, з тим, щоб тіньова зайнятість вона не була як явище в нас, або принаймні була зменшена максимально. Для цього ми здійснюємо позапланові заходи державного нагляду контролю у сфері трудових правовідносин у суб'єктів господарювання і виявляючи неофіційних працюючих, виносимо відповідно штрафні санкції і адміністративна відповідальність теж чекає на суб'єктів господарювання. А скажіть, будь ласка, Оксано, як може захистити себе працівник, якого роботодавець не хоче офіційно працевлаштувати? Хороше питання, Вікторія. Ось дивіться, ситуація наступна. Роботодавець, звичайно, може і не хотіти влаштовувати працівника, однак для працівника, в першу чергу, дуже важливо бути офіційно працевлаштованим. Для стажу, який він отримує лише при сплаті ЄСВ, для того, щоб у нього були всі соціальні гарантії, всі відпустки передбачені всі виплати за втрату працездатності тимчасово. Тобто оці всі гарантії, які держава надає працівнику, вона дає це лише офіційно влаштованому працівнику. В такому випадку працівник повинен вимагати офіційного працевлаштування. Якщо з якихось причин йому його не дають, принаймні він повинен себе забезпечувати тим, що доказати потім, що він все-таки працював у працедавця, у суб'єкта господарювання. Будь-якими документами підписаними, будь-якими речами, будь-якими доказами він повинен вміти потім відстояти своє право і сказати, що я таки працював. Чому розказую, зразу розкажу з практики. У випадках, коли працівник неофіційно працевлаштований, через місяця 3-4, перше, можливо, все буде добре, але через місяця 3-4 зазвичай суб'єкти господарювання перестають платити зарплату по якихось причинах. І працівнику просто кажуть, все, ми з тобою розрахувалися. І працівник ніяким чином не може доказати, що він же ж все-таки має отримати цю заробітну плату. Ось це той наслідок, який отримують ці неофіційно працевлаштовані.
І тоді вже приходять в Держпрацю, тоді вже приходять жалітися, тоді вже приходять скарги писати про те, що ж розберіться, допоможіть. І ми раді допомогти, однак ви ж розумієте прекрасно, що людина ще повинна надати пояснення, надати, можливо, свідки, які з ним разом працювали, можливо, якісь договори чи чеки, які були підписані ним. Ну, будь-яка інформація, яка зможе довести, що він дійсно працював. В такому випадку, доводячи це, звичайно ж, суб'єкт господарювання, по-перше, буде зобов'язаний оформити людину офіційно, заплатити за нього оці всі податки, які він повинен. Ну і крім того, звичайно ж, на нього чекає відповідальність відповідно до законодавства. Тобто працівник, в принципі, може звернутися до Держпраці Волинської області з відповідною заявою і отримати вже з вашої сторони допомогу та підтримку, так? Так, звичайно, у нас кожного дня йдуть звернення громадян, не всі вони стосуються трудових правовідносин, є і просто порушення трудового законодавства в тому чи іншому підприємстві. Всі вони мають право звернутися до нас, усі звернення обов'язково ми розглядаємо. До усіх звернень у нас однозначно є захід, позаплановий захід державного нагляду, контролю. Ми перевіряємо всю інформацію, яка є у зверненні, перевіряємо, чи дійсно були порушення законодавства. Відповідно, якщо вони виявлені, то, звичайно, будуть як правовий наслідок, буде застосована відповідальність. А які терміни розгляду такої заяви? Зазвичай у нас ми вкладаємося в місяць, тобто для того, щоб здійснити захід, для того, щоб отримати погодження. Бо справа в тому, що заяви, звернення громадян, які містять інформацію про порушення трудового законодавства, вони обов'язково повинні відходити до центрального нашого апарату для того, щоб їх погоджували. Тобто служба з питань праці України, вона зобов'язана погодити це звернення і після того ми вже розпочинаємо свій захід. Дуже багато, звичайно, це стосується саме виплати заробітної плати. Офіційно чи неофіційно, але заробітна плата – це перше, що, звичайно, цікавить будь-якого працівника, щоб вона виплачувалась вчасно, належним чином, щоб всі виплати були отримані. Але коли працівник офіційно працевлаштований, то довести те, що йому там якусь частину не виплатили чи невчасно виплатили, набагато простіше. І набагато простіше допомогти, щоб все-таки ці всі виплати були здійснені, ніж у випадку, коли неофіційне працевлаштування. Так. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше саме про методи боротьби з цим неофіційним працевлаштуванням. Я знаю, що зараз відбувається кампанія з легалізації саме трудових відносин, скажімо так. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про це. З 1 липня розпочалася українська кампанія по легалізації трудових відносин. У Волинській області ми вже здійснили більше 90 заходів саме з липня. Таким чином було виявлено 251 працівник, неналежним чином оформлений. Так, в основному, звичайно, це сільське господарство. Літом зрозуміло, що це була така одна з найризикованіших сфер діяльності. Там було дуже багато виявлено. Крім того, звичайно, це громадське харчування, заклади. Були в нас позапланові заходи літньої торгівлі біля озера Світязь, у цих відпочинкових зонах теж ми виявляли нелегальних працівників. Зараз в осінній період ми більше вже перейдемо до, залишаться ризиковані сфери, це, звичайно, заклади харчування, але крім того, одним з пріоритетних буде ще напрямок будівництва. Осінню він буде актуальний, тому що вже сільське господарство, ну, в принципі, завершує свою роботу, тому більше ми, напевно, перейдемо по торгових місцях тих, які ще не оформили працівників чи не чують про те, що треба оформляти. Крім того, по всій області в ОТГ діють групи з легалізації. Це коли об'єднуються зусиллями Держпраця, органи місцевого самоврядування, податкові органи, пенсійні. Тобто всі ці органи, яких цікавиться наповнення бюджету, які хочуть того, щоб ці офіційне працевлаштування було і було скрізь, і від того були всі податки сплачені, вони всі об'єднуються у групи легалізації, які проходять суб'єктів господарювання
господарювання по місцях, кожен по своїй ОТГ. Спочатку це, скоріше, такий носить інформаційний, рекомендаційний характер. Ну, звичайно, якщо проходить якийсь певний час і суб'єкти господарювання не зважають на ці рекомендації, тоді вже здійснюються заходи державного нагляду контролю. Тобто потрібно порушникам остерігатися. Найкращий метод боротьби – це просто, щоб суб'єкти господарювання все робили відповідно до чинного законодавства. І ніяких проблем не буде. Не треба буде боятися, що Держпраця зайде. Не треба буде робити якісь перешкоди інспекторам. До речі, це теж один з таких проблемних питань. Спочатку здійснюють перешкоди, не пускають. А коли розуміють, що законом передбачено, що за недопуск інспектора до перевірки, наразі 96 тисяч штраф, то чи вартує це? Розкажіть про штрафні санкції, будь ласка, які очікують на цих осіб, які не легально працевлаштовують працівників. Ви знаєте, хочеться розказати за ці штрафні санкції саме для того, щоб їх не накладати. Штрафні санкції наразі у нас всі прикріплені до мінімальної заробітної плати. Отже, якщо ми говоримо за неофіційні правовідносини, за неофіційне працевлаштування, то ми говоримо про штраф 10 мінімальних заробітних плат на одного неофіційно працюючого. Суттєві цифри. Так, якщо ми говоримо про недопуск інспектора Держпраці до перевірки або створення йому якихось перешкод в його діяльності, в такому випадку ми говоримо про 96 тисяч штрафу, якщо це було інспекційне відвідування і стосувалося саме легальних трудових відносин. Отже, штрафи досить суттєві, вони змінюються, як тільки змінюється мінімальна заробітна плата. Єдиних, кого зараз наразі штрафи не стосуються, вони мають попередження, це платники єдиного податку. Однак, не варто цим зловживати. Справа в тому, що при першому правопорушенні платники єдиного податку мають лише попередження, але якщо буде ще одне правопорушення в межах 2 років, то штраф за неофіційного працівника в них зростає зразу 30 мінімальних заробітних плат за одного неофіційного працюючого. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про права та гарантії, які має працівник, який відповідно офіційно працевлаштований. Працівник, який офіційно працевлаштований, він має в першу чергу стаж роботи, який потім йому надає багато прав, в тому числі і право на пенсію, і право отримання допомоги по безробіттю, і інші права, які і соціальні гарантії передбачені нашою державою. Крім того, працівник, який офіційно працевлаштований, має право на відпустки, на оплачувані відпустки. Має право на отримання допомоги у випадку тимчасової втрати працездатності. Крім того, є такі випадки, от найбільш суттєві, це коли у нас стикаються вже трудове законодавство і законодавство по охороні праці. Працівник, який неофіційно працевлаштований, але з яким, не дай Боже, але стався нещасний випадок, він має право на всі допомоги і всі пільги, і всі гарантії, які передбачені державою. А якщо працівник неофіційно працевлаштований і при цьому стався нещасний випадок, то лише у разі, якщо він через суд доведе, що він офіційно, що він працював на підприємця чи на підприємство, лише в такому разі він зможе мати хоч якісь виплати соціальні, які йому мали би бути, як офіційному працівнику. Тому це дуже важливо. Давайте поговоримо також ще про осіб, які там лише закінчили навчальні заклади, про нашу молодь, які намагаються десь працевлаштуватися, приходять до підприємця чи до юридичної особи і їм кажуть, ви проходите стажування там періодом 2 тижні, місяць, 2 місяці. Розкажіть, будь ласка, про їхні права. Стикалися з цим явищем, люблять суб'єкти господарювання придумати, назвати гарно для того, щоб людина безкоштовно в них попрацювала. Немає безкоштовного стажування. Дуже хочеться звернутися до всіх громадян і сказати, будь ласка, зрозумійте, такого поняття, як безкоштовне стажування, не існує. Ви
маєте право отримувати заробітну плату вже з першого дня вашої роботи, без ніяких стажувань. Стажування передбачено лише виключно, коли ми говоримо про договори з центрами зайнятості. Там є своя процедура, вона виключна, спеціальна. У всіх інших випадках, коли суб'єкт господарювання просто говорить молоді, якійсь молодій людині, що ти ж походи до мене 3 дні, ми ж придивимося, це все є неофіційне працевлаштування. Звичайно ж, застерігаю від таких кроків, тому що, скоріш за все, вас просто використають, це буде місяць безкоштовної праці. Ну, зазвичай цим закінчується. А які документи необхідно підписати? Чи потрібно, щоб був запис до трудової книжки, якщо це офіційне, чи працевлаштування, чи офіційне стажування? В першу чергу, це є трудовий договір, який заключає працедавець з найманим працівником. Крім того, працедавець зобов'язаний надіслати повідомлення в податкову про прийняття на роботу, про те, що найманий працівник приступає до роботи. На рахунок трудових книжок в нас відбулись зміни ось буквально недавно, кілька місяців назад, і тепер вже в нас іде електронне ведення трудових книжок. В принципі, трудова книжка тепер не повинна зберігатися на підприємстві, чи у підприємців вона зберігається у вас, як у найманого працівника. Одначе, при цьому вам мають право робити туди всі записи і, крім того, вести її в електронному вигляді. Це теж вже відбулося по змінах. Розкажіть, будь ласка, які найчастіше порушення трудового законодавства станом на сьогодні трапляються? Порушення законодавства ми стикаємося, звичайно, на жаль, кожен день. В тиждень це приблизно 10 заяв громадян зі скаргами на порушення їх трудових прав. Перше, звичайно, на першому місці стоїть невиплата заробітної плати, невчасна виплата заробітної плати. Крім того, бувають випадки, коли людина звільнилась, однак не надали всі розрахункові, тобто за невикористану відпустку, можливо, ще якісь невиплати, які мали бути здійснені, не здійснені. Крім того, трапляється випадки неправильного застосування законодавства при вивільненні працівника. Не завжди бачить оце переважне право на залишення на посаді перед тим, як вивільняють людей. Є такі випадки порушення. Крім того, рідко, але трапляються вже в нас порушення, ну, зараз вже рідше, раніше було частіше траплялись порушення, бо не завжди всі соціальні гарантії були надані працівнику, в тому числі мобілізованим. Як ви знаєте, вони залишаються на роботі, але при тому є мобілізованим, отримують середню заробітну плату. Однак бували випадки, коли роботодавцям це не подобалось, вони хотіли звільнити таких людей, слава Богу. Зараз це вже дуже рідко буває. Зазвичай вже всі розуміють, як пише законодавство, як правильно зробити, тому таких вже менше. А заробітною платою, так, це питання залишається актуальним, на жаль, тому що завжди є підприємства, які не в повному обсязі, не завжди це суб'єктивні причини. Іноді це дійсно якісь об'єктивні причини, але заробітна плата при цьому не виплачується. Якщо пам'ятаєте, зимою звучало 2 питання, це була психлікарня, було питання по невиплаті заробітної плати, вони теж скрізь зверталися. І це ж питання не в тому, що керівник не хоче заплатити, це питання в тому, що в них вони не отримали з бюджету якісь додаткові кошти. Тобто в цьому стоїть питання, це об'єктивне питання. Однак, звичайно ж, працівники звертаються до Держпраці, звичайно ж, намагаються будь-якими методами законними отримати ті виплати, які їм передбачені в законодавстві. Розкажіть, будь ласка, чи може роботодавець карати своїх працівників штрафами, зменшенням заробітної плати, а також більш детальніше про матеріально відповідальні посади? Тому що часто знаю, що стажер приходить до працедавця, а йому кажуть, ти матеріально відповідальний, ти відповідаєш там за комп'ютер, за ще ряд якихось речей. Справа в тому, що тут в першу чергу треба розуміти, якщо людина офіційно працює, так, в них є трудовий договір.
Якщо ми говоримо за якісь окремі штрафи, окремі якісь питання, які має виконувати працівник, значить це повинно бути обумовлено в першу чергу в трудовому договорі чи контракті, прописано, за що людина відповідає, за що несе штрафи, там, відповідальність у вигляді штрафів, тобто це все повинно бути прописано в трудовому договорі. Законодавством чітко ніде не обмежено і не вказано, які вказано лише, що трудовий договір повинен бути письмовий, і в ньому повинно бути прописано всі права і обов'язки і однієї, і іншої сторони. В принципі, в нас як управління хвилює питання, в першу чергу, щоб мінімальні гарантії дотримувались. Тобто, якщо вони дотримуються, то всі інші питання, це вже питання йдуть між працівником і роботодавцем. Якщо вони це пропишуть в контракті, оту матеріальну відповідальність і інші якісь там обумовлять, тоді так, ми розуміємо. Траплялася в нас була одна ситуація, коли суб'єкт господарювання не платив заробітну плату, і це все мотивував тим, що людина матеріально відповідальна і зробила недостачу у закладі харчування, і відповідно він таким чином з неї стягував. Людина, громадянка, звернулася до Держпраці. Як наслідок ми вийшли на позаплановий захід державного нагляду контролю, виявили порушення законодавства, адже питання, хто кому що винен, це цивільні питання. А питання того, що роботодавець не виплатив зарплату, яка передбачена трудовим договором, яка передбачена законодавством України, це вже питання по Держпраці. Тобто ми зобов'язали роботодавця заробітну плату виплатити. За місяць вона була виплачена, адже якби він її не виплатив, то штраф за невиплату заробітної плати більше, ніж на місяць, становить 3 мінімальні заробітні плати. Наразі це 18 тисяч гривень. Питання щодо того, чи є якась недостача, чи хтось комусь винен гроші, це вже питання між людьми, які вони вирішують в судовому порядку. Тобто працівник має розуміти, що він виконує лише те, що прописано в трудовому договорі. Усні якісь вимоги, це не є підґрунтям для виконання їх, так? Так, він має розуміти, що він забезпечений принаймні своєю заробітною платою. І всі інші, як би йому там роботодавець не розказував, що ти мені винен, бо є якась недостача, яку сам роботодавець я нібито знайшов. Ці всі питання, які розглядаються в судовому порядку. Лише так і ніяк по-іншому. А заробітна плата повинна бути виплачена вчасно, повинна виплачена бути в повному обсязі, бо за це іде відповідальність. Розкажіть, будь ласка, який свій цікавий кейс з практики. Ви знаєте, за практику у нас дуже багато різних було кейсів. Ну, з приємних, це я скажу, з останнього була працівник, вона працювала, офіційно працювала і працювала на одній посаді, мала ще додаткові обов'язки по сумісництву. Однак працедавець вирішив, що в нього є якась інша людина на заміну цього сумісництва, а у нашої працівниці була дитина до 3 років. І він на це не зважав, її звільнив, однак вона має соціальні гарантії. Таким чином, здійснивши наш захід державного нагляду контролю, ми довели, що це є порушення законодавства. І в такому випадку працедавець повернув повністю, відшкодував все, що був винен, і повернув людину на роботу. Це сприємно. Я рахую, що це в цьому і видно нашу роботу, в тому, що громадяни, в яких порушення прав, ми змогли це виявити. І навіть неважливо не те, що ми покарали порушників, а важливо те, що були всі права назад повернуті людині. Тобто всі виплати були здійснені, всі права людина отримала. І крім того, звичайно ж, кожен раз цікавим таким кейсом є отримання інформації про неофіційне працевлаштування. Справа в тому, що за порядком, яким ми користуємося, 823-м, ми розглядаємо будь-яку інформацію, отриману відповідно з джерел, як податкова, пенсійний фонд. Це може бути інформація, яку ми можемо і в відкритих доступах, і в мережі інтернет, в публікаціях ЗМІ, в будь-якому варіанті бачити цю інформацію, яка може допомогти нам виявити неофіційних працівників.
працівників. Тому в таких випадках це кожен раз цікавий кейс, кожен раз цікава робота, але вона буде у нас доти, доки наші суб'єкти господарювання не зрозуміють, що не варто жартувати з законом, а варто все робити відповідно до чинного законодавства. Які б поради ви дали б нашим глядачам? Мені хочеться порадити усім працівникам мати безпечні, належним чином оформлені умови праці. Нехай вас робота не лише приносить моральне задоволення, а ваша заробітна плата виплачується, як має бути, 2 рази в місяць в повному обсязі. Дякуємо, Оксано, що стали учасником нашої програми. Сьогодні у програмі «Ваше право» з Вікторією Доманською ми розглядали більш детальніше, що таке трудові правовідносини, розбирали, чим вигідно бути офіційно працевлаштованими та розмовляли про те, яку відповідальність несуть особи за неофіційне працевлаштування своїх працівників. Гостею нашої програми була перший заступник начальника управління Держпраці у Волинській області Оксана Рубльова. До нових зустрічей!